Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Не знаю, чи хтось любить мої лекції, мої розповіді, але то я все роблю для вас, того, що інформацію цю всю для себе я там уточнив, як для себе, зробив висновки з неї, як для себе, послідував рекомендаціям, як для себе, тобто в мене вже все, як то кажуть, для себе зроблено, це робиться далі для вас. Значить, таке, дивіться, схема і облаштування того двигуна, зокрема, от як ми бачимо, це дизельний, одноциліндровий, неважливо, скільки там циліндрів, це дизель, не така проста, і принцип його роботи, не така проста, як багато кому здається. Це простий двигун без багатьох там допоміжних систем, це однозначно. В ньому немає там наворотів якихось, лишніх, які були б йому. Тобто не те, щоб заважало йому працювати, а те, щоб, скажімо так, набагато в кращу сторону нічого не змінювало. Особливо в аспекті ціни самого двигуна. Тобто чим більше в нього якісь є допоміжних систем, які впливають на ефективність роботи, на збільшення ресурсу і так далі. І в кінцевому результаті впливає саме конкретно на ціну виготовлення двигуна і ціну для кінцевого споживача, тобто для нас. Був би він більше наворочений, він би коштував би дорожче, і масовість того двигуна була б обмежена за рахунок того, що не всі спроможні даний двигун чи трактор з таким двигуном купити, відповідно. Як тут облаштована система живлення цього двигуна? Живлення двигуна – це паливна система будь-якого двигуна, крім електричного, відповідно. Газ, бензин, дизель – це є паливо, яке згоряє. Відповідно, за подачу палива відповідає паливна система у вигляді насоса високого тиску, паливна помпа високого тиску, паливний насос високого тиску, ТНВД, хто ще російськомовний досі і так далі. І, відповідно, кінцевий, скажімо так, кінець шляху палива від бака через насос до форсунки, це є розпилювач, тобто вже подача його напряму в двигун, в циліндр, в камеру згорання. Напряму залежність від кількості палива і від навантаження, і від обертів двигуна є конкретна залежність, пряма залежність. Від обертів двигуна міняється подача, міняється кут випередження, момент вприску. Від навантаження змінюється подача, об'єм палива в більшу чи меншу сторону. І змінюється момент вприску, знову ж таки. Від того всього породжуються деякі міфи, але деякі правдиві твердження про дизельні двигуни. Перше і конкретне, ми всі знаємо, що при низьких обертах для запуску двигуна, якщо двигун атмосферний, наприклад, є певна постійна кількість повітря, яка втягується циліндром, і на те повітря подається завідомо більший об'єм палива для того, щоб вже виход був, неважливо там з якими залишковими продуктами горіння, але для досягнення максимальної потужності горючої суміші для запуску двигуна. Відповідно, на запуску цей насос подає завідомо більшу порцію, яка необхідна взагалі для стабільного робочого холостого, наприклад, хода. Для того, щоб двигун запустився. Бо йому треба подолати великий супротив, тертя цілого ЦПГ, наприклад, циліндропоршньової групи і так далі, пониженої компресії за рахунок пониженої температури і т.д. і т.п. Тобто потужність вспишки має бути достатня, щоб двигун запустився. Коли двигун запустився, йде, скажімо так, сигнал насосу, хоч він тут механічний, тут ніяких електронних систем немає, але йде сигнал. Тут є декілька пружин, декілька стопорів, декілька муфт всередині, за які я вам далі розкажу. Що двигун запущений, відповідно, порція солярки має бути зменшена, щоб від перезбагачення суміші великої подачі двигун не набирав обороти далі. Бо від того, що, наприклад, дуже сильно переливає, передає велику порцію солярки насос постійно і її збільшує постійно, двигуни можуть йти в рознос.
Положення наступне. У вас є деякий розмір порції палива. Тобто ви рухаєтеся на, допустимо, трошки вище холостих, нехай то там 800 холостів, 1000 обертів. Ви рухаєтеся так, щоб двигун не йшов суто в натяжечку. На 1000 оборотах ви, наприклад, транспортуєте щось там, якийсь причіп, там неважливо. Є певна подача, цикл має певний період, тобто за який час порція пального пройде шлях, відповідно, по трубці, пройде момент відкриття голчатого клапана в форсунці і почне, не подасться повністю, а почне подаватися в циліндр. Відповідно, це значить, потребується певний час для цього. Паливо подається, розпочинається горіння в 4 цикли, і воно має деякі залежності. Перша основна залежність – це, відповідно, подача повітря. І її і температура цього повітря. Оскільки принцип самозапалювання дизеля нам відомий, це від того, що паливно-повітряна суміш нагрівається до дуже високої температури, паливо, перемішане з повітрям у вигляді аерозолю дуже дрібного, самозапалюється. Конкретно постійного одномоментного горіння тут не відбувається. Лише при відхиленнях це буде відбуватися так звана детонація, коли деякий об'єм, особливо завищений, спалахує моментально. Це різко підвищує тиск розширювальних газів і підвищує навантаження на ЦПГ. Значить, залежність наступна. Оберти ви тримаєте на одному рівні, але збільшується навантаження. Відповідно, оберти, наприклад, можуть не падати, двигун стягує ваше навантаження, але буде потреба в більшій порції солярки для заради збереження імпульсу, заради збереження потужності і тяги того мотора. Однозначно, при збільшенні порції пального, час, який буде витрачатися на впорскування і на горіння, він збільшується. Чим більше часу двигуну потрібно для спалювання. Я це все без листків, без ніяких. От, будь ласка, в мене нічого немає, не перед носом. Можете на мене подивитися. Будь ласка, в мене тут нічого абсолютно немає. Просто я це все знаю. Значить, двигуну потрібно більше часу, точніше паливній системі, а зокрема насосу, для того, щоб адекватно розпилити і подати, починати подавати пальне. Відповідно, муфта регулятора, яка відповідає за подачу, зв'язана з муфтою пружинною, яка відповідає за зміщення кута випередження в більш ранню сторону в навантаженнях і на високих оборотах. Задля того, щоб в палива було більше часу для горіння. Оскільки при підвищеному навантаженні паливо згоряє також не моментально через збільшений його об'єм, відповідно, бо муфта подає більшу порцію пального через те, що треба зберегти потужність. В випадку з ігольчатим клапаном форсунки, там також витрачається певний час задля того, щоб відкритися, а також, знову ж таки, пропустити через себе більший об'єм палива. Тобто, якщо ви будете один там кубічний міліметр пропускати через дірочку сталого постійного, через отвір постійний, і 5 кубічних міліметрів ви будете пропускати, це для прикладу, це там зовсім набагато менше, там долі кубіка, але я вам так говорю, що ви розуміли. То, відповідно, більший об'єм впорскуваного палива буде довше проходити через отвори розпилювача. Тобто і горіння, відповідно, і момент запалювання має зміщуватися в більш ранній період часу. Відповідно до міток маховика, наприклад, в цьому моторі. І він так і зміщається, для того, щоб дозволити двигуну спалювати більший об'єм пального в навантаженні. І тепер друга ситуація, коли в двигуна високі оберти. Тобто за одну одиницю часу, наприклад, за одну секунду,
на оборотах 800 і 2000, відповідно, поршень підлетить до ВМТ різну кількість разів. У вас є постійна якась одиниця часу, яку можна брати, але у вас є різна кількість обертів. Залежно від того, цілого часу, тобто, мається, залежно від тих цілих оборотів, коли час вам відомий і постійний, незмінний, це так для того, щоб орієнтуватися, в паливо, знову ж таки, буде менше часу на горіння. Це є такий конкретний взаємозв'язок. І знову ж таки, муфта, ця, яка міняє жорсткість пружини, яка впирається в кулачок толкателя, ця муфта міняє, тут в цьому насосі міняє жорсткість пружини. Чим більше вона жорстка, тим угол робиться пізніший. Це на, в деяких етапах роботи, наприклад, коли двигун різко скидає обороти. Муфта ця піджимається, робить пружину тугішою, і кулачок нажимається толкатель з більшим зусиллям, тобто чуть-чуть якби з запізненням. А коли йде навантаження, йдуть високі оберти, муфта розслабляється, відвигається від пружини, тобто розслабляє її витки, і толкатель натиснути і легше, і швидше, тобто кут робиться раніший. Це такий тут принцип. Точніше, на жаль, я пояснити вам не можу, бо там занадто все мудрено, скільки всього я вивчив, занадто мудрено все розписано. І я буду потім себе картати, що я просто вам наговорив дуже багато такої інформації, яку багато хто буде чути вперше, і це тільки ускладить вам процес осягання тої інформації. Якщо у вас є якийсь тут діапазон, тобто муфта ця, яка регулює момент вприску, вона має деякий хід, регулює деяку жорсткість тої пружини цілої. Все правильно. Тобто у вас є діапазон регулювання. Якщо ви прокладками під насос виставили завідомо ранній вприск, задля хорошого запуску в холодну пору там, і так далі, задля того, щоб двигун мав динаміку, він у вас буде мати динаміку до моменту деякої нагрузки і до моменту деяких оборотів. А далі буде відбуватися зворотній ефект через підвищення, зміщення цього. Тобто діапазон лишається сталий, але у вас тут йде вже зразу завищений, задертий кут випередження, збільшений. Тобто у вас тут вже ця межа відсовується ще в більшу сторону. Тобто вже на оборотах і навантаженні регулятор подає сигнал, скажімо так, насосу зміщати угол ще раніше. Від того в багатьох людей спостерігається на високих оборотах і в навантаженні ефект нестачі повітря. Ніби вони думають, що це щось з фільтрами, що це форсункалі і так далі. А в них кут задертий на 2-3-4 градуси вже тут. Тобто межа верхня задерта буде відповідно діапазон. Це і тут буде задертий. І від цього з'являється такий ефект, як чорний дим. А чого це відбувається? Розглянемо дві ситуації. Є початок горіння, тобто паливо починає, це момент начала вприска, так говорять, момент початку подачі палива. Воно не згоряє моментально, воно горить на протязі всієї подачі. Форсунка відкриває голчатий клапан, паливо починає подаватися. Оскільки воно подається під тиском, і його моментальна одразу велика порція, за деякий конкретний, короткий, дуже мізерний період часу, не дозволяє першій струї, скажімо так, першій порції тій, яка починає виходити, першій частині порції, змішатися з вже гарячим розігрітим повітрям, і від цього двигун працює рівно саме через те, що горіння відбувається не моментально, а осередками. Тобто є відкриття голчатого клапана, подача палива, і деяка частинка з нього вже може змішатися з повітрям, але не вся, однозначно. І через маленькі невеличкі осередки почати самозапалюватися. Це самозапалювання частини впорснутої першої частини порції солярки
начинає розігрівати повітря всередині циліндра ще більше, і від того частина наступна, яка подається, ще йде момент вприску, він не закінчився, починає ефективніше змішуватися з повітрям, розділятися на менші каплі і адекватно починати горіти. Горіння – це має наступну назву. Це йде вже не осередкове, не початкове, а повне масштабне згоряння. Тобто вже вся солярка, яка подається на протязі наступного часу, тобто момент вприска ще триває досі, вона вже горить повністю і запалюється негайно. Горить суміш, поршень подолав верхню мертву точку, розширення газів штовхає його в нижню мертву точку, штовхає назад, відповідно. Це розширення газів супроводжується виділенням великої кількості енергії, відповідно, тепла і так далі. Через те, що поршень досягнув нижньої мертвої точки, в нього зараз пішов шлях на вентиляцію і далі на випуск і на досягнення, знову ж таки, верхньої мертвої точки, щоб стиснути повітря, щоб наступна порція солярки, знову ж таки, так само загорілася. Але коли момент вприска занадто ранній, в мотора ніби є час, щоб спалити паливо, але немає часу, щоб досягнути компресії. Тобто у вас паливо впорскується в більшій кількості через те, що в поршня є, здавалося, багато часу на горіння, але є мало часу на досягнення високої температури. Через те, що немає оцеї фази осередкового горіння, початкового, а одразу пройшов якийсь деякий період, і паливо впорснулося трішечки більше через ранній момент вприску, його впорснулося більше відповідно. Тобто у вас відбувається такий елемент, дуже схожий як ранній вприск, схожий на детонацію, схожий на такий стук металічний двигуна. Тобто вже у вас в циліндрі немає початкового горіння, є горіння масштабне оце. Двигун буде працювати, все буде прекрасно. Тобто об'єм спалюваного одразу пального буде більший. Так само, як дуже схожа ситуація, як в моменті запуску двигуна. Тобто зміщений він більше, угол зміщається також на рані через повищену подачу палива. Через те, що двигуну треба запуститися і треба велику потужність. За що говорили раніше. Відповідно, коли впорскується пальне раніше, вже починає горіти його великий об'єм, який ще, по-перше, мало того, що він є великим, а по-друге, він не є коректно змішаним з повітрям, бо в нього, знову ж таки, було менше часу і осередків для адекватного розповсюдження факела, полум'я, не було. Було тільки моментальне запалювання, що підвищує навантаження на ЦПГ, що підвищує димність вихлопу в сторону чорного. Оскільки ефективність горіння неперемішаного адекватного палива зменшується. І збільшується кількість нагару через те, що моментальне горіння різко зменшує кількість кисню в циліндрі. Спалює його моментально. І відповідно на догоряння суміші вуглеводнів і так далі, в циліндра мало того, що тепер менше часу, у нього ще й немає кисню. В людей часто спостерігається таке явище на підвищених навантаженнях і на підвищених обертах. Люди не знають, як з цим боротися. Здається, двигун працює все прекрасно, все чудово. Чого ж він без навантаження, здається, я додаю обороти, появляється чорний дим. А саме через те, що кут зміщається ще більш в ранню фазу, і паливо потрапляє в двигун в більшій порції, того, що в нього є на це тепер більше часу на потрапляння в паливо, а в циліндра є в поршня є менше часу на його, значить, як згоряння. Через оцей момент, через невідповідність, тобто осередків запалювання немає,
Догоряння вже не відбувається, бо відбувається моментальне спалювання. Дуже схоже на детонації. Від того колір диму темно-сірий або чорний, навіть без навантаження. У випадку з пізнім вприском, коли воно відбувається до ВМТ за кілька градусів або навіть і після ВМТ, оскільки повітря ще гаряче, тобто компресія збережена і осередкам запалювання, самозапалювання пального ще є якийсь шанс десь взятися, воно буде відбуватися вже на такті робочого ходу, коли вже поршень летить вниз. Тобто додатковий імпульс у вигляді розширення газів в нього ще є, він працювати буде, але більша частина палива не зможе згоріти через те, що під час руху, під час робочого ходу температура в циліндрі понижається через нестачу, через те, що понижається відповідно компресія. Низька температура, низька якість або навіть відсутність запалювання пального. І від того пальне у вигляді аерозолю і білого, сивого, світлого диму вилітає вам в глушитель. Двигун буде працювати, тяги зовсім не буде через те, що немає імпульсу розширення газів. Ось чому колір диму впливає на те, як буде працювати двигун, якби це смішно не звучало. І може вам сказати про те, який у вас момент вприска. Я також працював багато разів і помічав цей момент, допоки не вліз сюди і не почав регулювати ці моменти вприск. Тобто у вас діапазон вже зміщається, коли у вас зміщено оце вже більш ранню сторону. У вас вже може бути замість там 16-18 градусів, більше 22-24 градусів зміщення моменту вприску. Що знову ж таки, через непомірно невелику кількість повітря і велику кількість відносно повітря палива, а також через погане перемішування аерозоль, який не розбився на ще дрібніші каплі, він просто не розіб'ється далі вже на дрібніші каплі, через відсутність осередків горіння, через адекватне перемішування з повітрям. І від того каплі будуть великі, ну, якщо їх можна так назвати, відносно. І горіння буде відбуватися як при нестачі кисню. Від того у вас буде чорний дим, і догорання суміші не буде відбуватися, бо буде відсутність кисню. Бо суміш запалилась моментально. Отака, люди, проблема. Це не проблема, це треба просто розуміти. Тут, якщо у вас буде вприск пізній типу, я вже це розкажу так по-простому зараз. Якщо тут пізній вприск, вам здається, це вже був і моя була помилка, так далі. Вам просто треба зрозуміти, що постійно на холостих чи на дуже малесеньких обертах, як ви регулюєте вприск, ви крутите просто маховика рукою. На жаль, тут його виставити і дізнатися, який у вас буде в навантаженні і на високих обертах, неможливо. Точно, скажімо так. Співставити ці значення. Тому, що я хочу сказати. Вприск тут можна поставити трішечки пізніший, на 2-3 градуси. Якщо на холостих обертах вас не спостерігається білий, сивий дим і так далі, то спокійно можете працювати. І ще, що можна наголосити на приколі нагріву. Чому на пізньому вприску все-таки двигун так цікаво може себе поводити в температурних режимах? Тому що паливо гріє головку. Воно не випаровується, не згоряє, воно просто з підвищеною температурою гріє головку, гріє випускний колектор. Від того може спостерігатися скачки температури самого двигуна. А на ранньому вприску підвищення температури зростає, змінюється в більшу сторону температура через те, що є підвищене навантаження на ЦПГ, оскільки поршню треба подолати вже тепер. Мало того, що моментальне розширення газів, раніше його виникнення, а також підвищене навантаження ще до моменту ВМТ, моменту проходження ВМТ, бо це різні речі, ВМТ і проходження ВМТ. Значить, в двигуна буде підвищене навантаження. Від того, вприск знову ж таки може ще зміщатися, ще більш на раніші значення. Тобто, у вас як вприск вже ранній, він ще може ще стріляти більш вранній. Тобто, і спостерігається таке явище, як схоже на детонацію,
через те, що палива вже багато до моменту того, коли поршень максимально стиснув і нагрів повітря. Його вже дуже багато, воно загориться відповідно, але його горіння буде неоднорідним і непостійним, як я вже говорив раніше. І догоряння вуглеводнів не буде відбуватися через те, що вже немає кисню. І воно все буде викидатися у вигляді чорного диму через вихлопну трубу. Ми зараз заведемо з вами двигун і подивимося, як він себе поводить холодний і після прогріву. А тепер зараз він це волога глушителі. Тепер я виведу двигун на високі оберти. Тепер ми бачимо явні проблеми. Оберти повичаються. Двигун моментально кидає велику порцію. З'являється чорний димок. Відповідно, підвищення порції – це одна сторона медалі. А підвищення моменту вприску, зміщення його до більш раннього – це друга сторона медалі. Насос потребує регулювання більш адекватного через те, що через високе навантаження і високі оберти на високих навантаженнях кут зміщається в більш ранній період. Думаю, що я зміг вам пояснити, як це все працює. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові. Надіюся, що ви мені подякуєте підпискою.